Цей рецепт для тебе, якщо ти любиш медовик, але не настільки, щоб присвятити йому півдня свого життя. На такий випадок у мене є рецепт медовика на швидку руку. За смаком він точно такий же, як і класичний, але з величезною перевагою він економить купу часу. Список інгредієнтів на екрані. В ковшик виливаю 200 г меду, додаю 150 г цукру, щіпку солі, 1 чайну ложку харчової соди та 120 г вершкового масла. Відправляю на плиту на середній вогонь та постійно помішуючи доводжу до кипіння. Продовжую постійно помішувати та проварюю масу ще близько 1-2 хвилини, поки вона не стане золотистою. Завдяки цьому медовик матиме такий красивий, насичений медовий колір. Масу знімаю з плити і даю їй злегка охолонути. У миску вбиваю 4 яйця, додаю щіпку солі та перемішую вінчиком. І лише тоді, коли заварка вже не буде гарячою, вливаю до неї яйця і добре перемішую. Поступово, не відразу все, просію борошно. У вас може бути менше, ніж у мене, в залежності від особливостей вашого борошна. Тісто має бути рідкуватим, але тримати злегка форму. Якщо у вас залишається пару секунд візерунок від перемішування вінчиком, значить борошна вже достатньо. На деко, застелене пергаментом розміром 30х20, вливаю четверту частину тіста і дуже добре його розрівнюю. Відправляю випікатися в попередньо розігріту духовку приблизно на 10 хвилин при температурі 200 градусів Цельсія. Те ж саме повторюю з рештою тіста. В загальному має вийти 4 однакових коржів. Кожен корж я ще додатково ділю навпіл. Обережно підрізаю краї. Їх я буду використовувати для декору торта. Даю коржам охолонути. В цей час готую крем. В чашу міксера наливаю 300 мл холодних вершків, 2 пачки ванільного цукру та 70 г цукрової пудри. Збиваю хвилин 2 на середній швидкості, щоб розійшлася цукрова пудра. Після додаю загущувач для вершків та знову збиваю 1 хвилину на середній швидкості. Додаю 800 г обов'язково попередньо відвішеної сметани. Збиваю все до пишної однорідної маси. В кінці додаю 1 столову ложку меду та знову перемішую до об'єднання інгредієнтів. Збираю тортик. Крем ділю на частини і наношу на кожен корж. Обрізки перетираю в блендері в крихту. Зверху також вирівнюю кремом та пересипаю подрібненими обрізками. Бажано поставити торт на пару годин або на ніч в холодильник, для того, щоб коржі добре просочилися кремом. А якщо тобі сподобався мій рецепт, підтримайте мене вподобайкою та підписуйтеся на канал. Нехай твої рецепти завжди вдаються, та до зустрічі в наступних відео.